Вітаємо вас. Ви дивитесь «Подільську панораму» в студії Антон Довлатов, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Сьогодні в випуску про головне, зокрема про таке. Про халатність у білому халаті. Батьки померлого немовляти з Дережнянського району намагаються знайти винних у смерті сина. Чи то хабарників стало більше, чи просто правоохоронці стали краще працювати. В області зростає кількість корупційних проваджень. Річка міліє, риба гине. У водоймах краю спостерігається падіння рівня води. Ситуація загрожує перерости в екологічну катастрофу. Замість дитячої колиски – труна. Замість прогулянок з малюком – щоденні походи на могилу до сина. Галина Яворська, мати 5 дітей зі Слобідки Шелихівської, це Дражнянський район, стверджує, її новонароджена 6-та дитина померла внаслідок лікарської халатності. Мовляв, під час пологів лікарі Центральної районної лікарні невчасно зробили кесарів розтин, що і спричинило смерть немовляти. Чи насправді дитину загубила біла халатність, дізнавалась Юлія Астафурова. У багатодітній родині Яворських з нетерпінням чекали на чергове поповнення. 6-м мав народитися хлопчик. Нині ж єдине, що нагадує матері про сина – це маленька могилка, на яку ходить чи не щодня, пелюшків, які був сповитий, і купа паперів та висновків про те, що дитина померла. Я беру ці пеленки, носочки до себе, отак обіймаю і плачу. І прошу, кажу, пробачте, я не могла тебе спасти. Мати запевняє, вагітність тривала без ускладнень. У середині строку Галині сказали, що дитина може народитися із синдромом Дауна. Однак після обстеження у Хмельницькому і Києві діагноз не підтвердився. Тож дитина була цілком здорова. Мати підозрює, що її син помер через те, що їй невчасно зробили кесарів розтин. Пологи приймала завідувачка пологового відділення Дражнянської центральної районної лікарні Ірина Стахова. Вона мене подивилася і випустила мені води, бо в мене води почали відходити вдома. Вона випустила решту водів і каже, почекай, бо тобі ще не пора родити. І я лежала там, мене почали капати, кажуть, щоб визвати роди, бо в мене не було схвату. Вона каже, ми будемо робити кесарів. От, каже, то робіть, аби кав дитину, щоб спасти. Кажу, то все не важно. І вона аж до вечора, без 28, аж тоді мені зробила кесарів. Від 11 ранку до без 28 мама моя була там і вона от, засікла на часи, скільки вийняли дитину. Вже було 2 часа ночі, мене ще капали, приходить до мене лікар і каже, підпишіть, будь ласка, бо вашу дитину треба забрати на реанімацію на Хмельницьк. Я кажу, я підпишу, а що таке з ним? Він каже, в нього він придусився, в нього гематома в голові. В нього крововилив, ваша дитина задихається, він не може дихати, він на апараті. А мені цього одразу ніхто не сказав і ніхто не показав моїй дитини. І він сказав, що якби вчасно були прийняті, зроблено кесарів, то цього б не було. Далі – Хмельницька міська дитяча лікарня. У реанімації цього закладу хлопчик пробув 40 днів. Більший дитячий організм не витримав. У довідці про смерть вказано, що малюк помер через генералізовану інфекцію з ураженням легень, печінки і нирок. Мати у це категорично не вірить. Показували карточку мою, вже слідчий, і в тій карточці багато виправлень. У мене була чиста карточка, як не може бути, а там виправлення, там. Якби в нас в сільській раді от брати довідку, одне хоч виправлення, вона вже не дійсна. В Деражні за 14 рік померло ще 9 дітей. Від цієї самої врачихи. Ірини Стахової на робочому місці ми не застали. Головний лікар Дражнянської медустанови пояснив, що завідувачка пологового відділення нині у відпустці. Володимир Онуфрійчук всі звинувачення на адресу своєї працівниці категорично відкидає і переконує, Ірина Стахова – спеціаліст від Бога. Жодних нарікань на її роботу від пацієнтів не надходило. Там тактика лікарів була правомірна, відповідно до стандартів. Вони діяли і діяли так, щоб зберегти жінку. І з дитиною, дитина обстежена, під час вагітності в неї було дуже багато проблем з тією вагітністю. Зрештою, чи винні лікарі у смерті немовляти, мають з'ясувати правоохоронні органи. Прокуратура району за цим фактом відкрила кримінальне провадження за статтею 140 частиною 2. Це неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 3 років. У міліції кажуть, що за останніх 10 років це перше повідомлення від громадян про
вчинення правопорушень працівниками пологового відділення Дражнянської центральної районної лікарні. На даний час проводяться досудові розслідування, тривають слідчі дії, виїмки та проведення комісійної судової медичної експертизи. Тим часом мати майже щодня ходить на могилу новонародженого сина і сподівається на справедливість. Через цю врачиху, чого моя дитина пострадала, він міг би загрозти з цими малими. Вони його дуже чекали і тішився б, ріс би з ними, і вже був би рік. Чи хабарників стало більше, чи працювати правоохоронці стали краще? За перше півріччя прокуратура порушила 28 корупційних проваджень, а це на чверть більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найбільші хабарники – працівники земельного відомства, пожежники, освітяни і медики, а ще співробітники правоохоронних структур області. Більшість справ про корупційні діяння стосуються вимагання та одержання хабарів. При цьому суми неправомірної вигоди, яку вимагали порушники закону, коливаються від 1 000 гривень до 14 000 доларів США. Затримано заступника начальника відділу ДПІ в місті Хмельницькому на вимагання та одержання хабара в розмірі 10 000 гривень. Гроші він отримав від фізичної особи-підприємця за позитивні результати перевірки його діяльності. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з умовою внесення застави в сумі 50 000 гривень. На хабарі погорів і один з інспекторів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Йому підприємець заплатив за те, аби МНСник не проводив перевірки. А найбільші суми вимагають у сфері земельних відносин. Начальники відділів земельного відомства у Городоцькому та Ярмолинецькому районах це довели. За сприяння у передачі в оренду земельної ділянки один із них вимагав 14 000 доларів і одержав 6 000 доларів хабаря. Другий вимагав та одержав неправомірну вигоду в сумі 12 000 доларів. Обвинувальні акти щодо цих хабарників вже скеровано прокуратурою області до суду. За реєстрацією декларації про початок виконання будівельних робіт отримав хабар інспектор архітектурно-будівельної інспекції. Серед хабарників є і медики та освітяни, а ще самі ж правоохоронці. Працівники ДАІ, дільничні інспектора, уповноважені по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, працівник міського підрозділу Державної фіскальної служби, два працівники кримінально-виконавчої інспекції. А це категорія людей найскладніші – злочинці і хабарники, ті, які зобов'язані захищати права людей, так звані правоохоронні органи. За отримання неправомірної вигоди цьогоріч були затримані і працівники міграційної служби та Державної санітарно-епідеміологічної інспекції. Наразі 24 із 28 корупційних проваджень вже скеровані до суду. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. У Кам'янці-Подільському родині загиблого кіборга вручили повістку. Руслан Коношенко був призваний до війська у вересні минулого року. 20 січня потрапив в полон. В квітні рідні бійця отримали звістку про загибель Руслана. 16 квітня героя поховали на Алеї Слави в Кам'янці-Подільському. Посмертно військовослужбовець нагороджений орденом «За мужність» 3-го ступеня та відзнакою мера «За заслуги перед міською громадою». Та днями родині загиблого кіборга принесли повістку з військкомату. Військові посадовці, котрі невідповідально поставилися до виконання службових обов'язків, будуть покарані. В телефонній розмові про це повідомив нам військовий комісар Хмельницької області Сергій Присяжнюк. Про це йдеться і на офіційному сайті облдержадміністрації. Проводиться переформатування роботи військкомату у зв'язку з недобросовісним виконанням обов'язків. За образу світлої пам'яті героя антитерористичної операції Руслана Коношенка, який посмертно був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня, відповідальні особи понесуть покарання. Слава герою України! Я також приношу свої вибачення рідним і близьким за недобросовісну роботу працівників військкомату. Керівника Кам'янець-Подільського міськрайонного військкомату буде звільнено з посади. Підполковник Володимир Возний, який відтепер виконує обов'язки військового комісара Кам'янець-Подільського міськрайонного військкомату, особисто попросив вибачення у батьків та рідних загиблого героя. Ордени «За мужність» родинам загиблих в зоні АТО героїв вручили в Летичеві. 22-річний Денис Дзингель з села Русанівці Летичівського району служив в 51-й окремій механізованій бригаді. 27 серпня минулого року, прориваючись з Іловайського котла, військовий отримав поранення в голову. Лікарі Львівського шпиталю до останнього боролися за життя хлопця. 12 жовтня його не стало.
26-річний Віталій Крижак з села Требухівці Летичівського району пішов до війська добровольцем. Він воював в 12-му батальйоні спецпризначення «Київська Русь». Загинув 26 листопада під час обстрілу блокпоста поблизу міста Райгородка Луганської області. Жахливе ДТП сталося на виїзді з Летичева. Там ВАЗ зіштовхнувся з Тойотою, яка рухалася назустріч. За кермом шістки був 29-річний місцевий дільничний інспектор. Він, також його дружина та однорічний син загинули. Після аварії кузов ВАЗу був настільки понівечений, що надзвичайникам довелося за допомогою інструменту деблокувати загиблих. Вже завтра Хмельницький міськрайонний суд обере міру запобіжного заходу водію, якого підозрюють в вчиненні ДТП. За версією досудового слідства, за кермом «Тойоти», що вилетіла на зустрічну смугу руху, був місцевий 23-річний житель. Чи був він за кермом в нетверезому стані, поки невідомо, бо ще немає результатів медичної експертизи. Про це повідомила керівник прес-служби обласної міліції Інна Глега. Особу водія встановлено, він нині перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Одразу ж після аварії було відкрите кримінальне провадження за частиною 286, частиною 3, порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Нагадаю, ви дивитеся головний інформаційний випуск «Краю». Ми продовжуємо. Про те, як у депутатів можна буде мандат відкликати або про зміни до виборчого законодавства. Полювання на двоколісний транспорт. У Хмельницькому почастішали крадіжки велосипедів. Є жертви – відомі злочинці. Новини спорту. Хмельницькі спортсмени серед призерів чемпіонату України з легкої атлетики. Річки міліють, риба гине, торф горить. Спека та нестача опадів призводять до падіння рівня води в річках краю. Особливо критична ситуація в Дністрі та у дрібних водоймах. Чи не загрожує краю екологічна катастрофа? Дізнавалася Світлана Русіна. Літо 2015 – найспекотніше за останні 4 роки. Йому передувала безсніжна зима. Закономірно, що рівень води у річках Хмельниччини впав. Води стало на 1,5 метра, думаю, на метр менше, ніж було, чи в маї місяці. Це 100%. Втім, у Хмельницькому водосховищі ситуація не найгірша, кажуть в обласному управлінні водних ресурсів. Хмельницьке водосховище, воно порівняно, воно називається малим водосховищем. Тут тримається десь близько НПР, то на 10 десь так сантиметрів нижче рівня. А от у Дністрі обміління суттєвіше. Кожного дня найбільша річка області міліє приблизно на 6-8 сантиметрів. Такі показники зафіксували у районі села Устя Кам'янець-Подільського району. Там вже майже 3 метри 38 сантиметрів на сьогоднішній день, нижче нормального рівня. Сток малий, нема дощів, нема підземного живлення. Другий рік нема повені, нема снігу, нема промивки, нема обміну води. Ще гірша ситуація з дрібними річками. Законодавство передбачає, що у випадку падіння рівня води функцію підживлення річок мали би взяти на себе ставки. Але ніхто з орендарів не горить бажанням покращувати екологічну ситуацію за власний рахунок. Їм теж вони заложники ситуації, це понижати треба рівень води в ставку, а якщо нормальний хазяїн і велика плотність зариблення, це грозить ще хуже катастрофою. Це вся риба спливе вверх брюхом, і що хочеш, і тоді і нижче по річці буде вже погано. Рівень води падає не лише у річках та озерах, а й у підземних джерелах. Понижається сильно рівень ґрунтових вод і починає вигорати торф, і земля сідає. Це вже призводить до таких катастроф, як, скажімо, торф'яники починають горіти. У червні випало опадів лише 40% від норми, у липні – ще менше. У перший тиждень серпня синоптики прогнозують спеку. І лише наприкінці літа та у вересні очікуються дощі. Тож надія все ж таки є, що до кінця осені рівень води у річках знову підніметься. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. До інших тем. В обласному центрі затримали серійних крадіїв. На рахунку кримінального дуету більше 7 крадіжок велосипедів.
Певний час правоохоронці відстежували зловмисників, і врешті їм вдалося затримати їх одразу ж після скоєння чергової крадіжки. Злодіями виявились двоє молодих людей. Детальніше далі у сюжеті. Юрій Балабан – один із жертв серійних крадіїв. Його двоколісний транспорт викрали 2 тижні тому зі стоянки гіпермаркету. Був вкрадений з території магазину «Епіцентр» зі стоянки. Ні, я його не прив'язував, у нас територія охоронялася під охороною. Тому вийшов на вулицю і побачив, як виїжджає мій велосипед. До Зарічанського відділу міліції із такими скаргами хмельничани зверталися вже неодноразово. Почали проводити відпрацювання, провели ряд оперативно-розшукових заходів, ну, в тому числі і організаційних, і працівниками дільничних Зарічанського відділу міліції та працівниками карного розшуку було встановлено підозрюваних осіб, які можуть бути причетні до скоєння цих кримінальних правопорушень. Крадіїв велосипедів затримали біля одного із торгових центрів Хмельницького. Правоохоронці вилучили у злодіїв 7 велосипедів. Затримані особи раніше не були судимі. Один – житель обласного центру, інший – житель Хмельницького району. А схема крадіжки двоколісного транспорту не нова. Скоювали саме ці громадяни крадіжки таким способом, що спостерігали, коли людина залишала свій велосипед без нагляду біля торгового центру, підходили, спеціальним пристроєм перерізали трос для кріплення велосипеда і таким чином скоювали крадіжку. Частина велосипедів перефарбована, 2 велосипеди вже в розібраному стані, планували продавати їх по запчастинах, а також реалізовувати на ринках міста Хмельницького. Зловмисникам доведеться відповідати перед законом. Санкція передбачає обмеження або позбавлення волі до 5 років. Правоохоронці зазначають, що крадіжки велосипедів досить поширені в обласному центрі. Тому просять власників двохколісних коней не залишати велосипеди в під'їздах чи просто на вулиці без належних захисних пристроїв. Дарина Денисенко для інформаційного випуску. 2-річна дитина постраждала в пожежі. Вогонь спалахнув сьогодні вночі в одній з багатоповерхівок Кам'янця-Подільського. В службу порятунку зателефонували сусіди, які відчули запах диму та побачили полум'я на балконі. Згодом, коли на стукіт ніхто не відчиняв двері, вони їх вибили. Із задимленої квартири люди винесли непритомного 2-річного хлопчика та вивели на свіже повітря його батька. Коли ж до місця події прибули професійні рятувальники, вогонь практично повністю охопив балкон та перекинувся на житло. Ймовірною причиною пожежі став недопалок, який залишив власник квартири на балконі. Нині дитина, яка отруїлася продуктами горіння, перебуває в реанімації. І ми продовжуємо інформувати про зміни до виборчого законодавства, за якими вже 25 жовтня оберемо нову владу. Серед нововведень – вперше прописаний механізм відкликання обранців. Та експерти вже кажуть, що перший млинець гливкий. То чи зможе таки громада в разі потреби повернути свій мандат довіри? Анна Михайловська. Далі. Запровадження у новому законі про місцеві вибори механізму відкликання обраних депутатів – крок правильний, але недосконалий, кажуть експерти. Адже процедура виписана так, що є сумніви у її дієвості. Певна кількість виборців може створити ініціативну групу, яка назбирає голоси і подасть запит про звільнення того чи іншого депутата. Але, чому я кажу, значить, тут ще досить недосконалий цей крок, остаточне рішення все-таки по звільненню цього депутата буде приймати політична партія. І від того, чи захоче вона звільнити цього депутата, відкликати його, чи не захоче, буде остаточне рішення. Така ситуація неприпустима, вважають політологи, бо депутат місцевої ради залежатиме від політичної сили, відтак, на кого працюватиме, очевидно. І у цьому вже закладено конфлікт інтересів. Уявимо собі, якщо збереться ініціативна група, якщо цю ініціативну групу підтримають певна кількість населення, так, а там до половини значить, цього виборчого округу, то в такому випадку, значить, якщо вони вже зроблять цей крок, так, а це крок, по суті, проти влади,
то потім, значить, багато з них не захоче зробити цей крок назад, а можуть перейти до якихось більш активних дій, так, демонстрацій, там, страйків, а то і ми вже звикли до того, що в нас майдани, значить, відбувається раз за разом, і що це теж можна зробити. Місця у радах тепер визначені чіткіше. Попереднє виборче законодавство передбачало приблизну кількість депутатів місцевих рад, яка залежала від чисельності населення територіальної громади. До прикладу, в нашому обласному центрі цей показник становив від 40 до 60 депутатів, оскільки чисельність населення сягала від 100 до 250 тисяч. Тепер законодавець виписав конкретні цифри. Відповідно до нового закону про місцеві вибори, законопроекту поки що, то там вже встановлено точну кількість. Зокрема, передбачено, що відповідно до кількості виборців, які на сьогоднішній день в нас складають майже 157 тисяч, то буде кількість депутатів у кількості 60. Зокрема, вже більш точно немає варіативного такого варіанту від і до. Є чітко встановлена кількість депутатів місцевої ради. У сільських радах тепер буде 16 депутатів, якщо чисельність населення не перевищує 1000 осіб. У населених пунктах від 1000 до 3000 жителів кількість депутатів місцевої ради зросте до 20. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Майже три десятки сіл на Ярмолинеччині залишаться без природного газу через ремонт газопостачальної мережі. У селі Судківці та в сусідніх населених пунктах газопостачання буде припинено з 4 до 6 серпня. З 4 по 10 вимкнуть постачання станції села Глушківці. З 10 серпня ремонтно-профілактичні роботи проводитимуть на станції села Скарженці. Хмельницькгаз нагадує, всім абонентам необхідно перекрити крани до газових приладів. Хмельницькі спортсмени з нагородами повернулися з чемпіонату України з легкої атлетики. Головні старти країни відбулися в Кіровограді. На змаганнях область представляли 8 легкоатлетів. Їм вдалося здобути 4 нагороди. 2 золота в стрибках в довжину та стрибках з жердиною. Також 2 срібла у бігу на 1500 метрів та 5000 метрів. Команда вибрала 13 місце. Це з 26 команд, випередили всі команди західного регіону, а особисто добре виступили, ну, найкраще, мабуть, Марина Бех, яка виграла стрибки в довжину, в останній спробі випередила, боротьба була важка, в останній спробі стрибнула по нормативу майстра спорту міжнародного класу. Чемпіоном України став Карчмід Олександр, який виступає за Хмельницьку і Київську область. І вихованці тренера Володимира Івановича Ліщука з полонного вдало виступали. Другі місця, срібні медалі, вибороли Єгор Жуков з бігу на 5000 метрів. З бігу на 1500 метрів другим був Олег Каяфа. На цьому ми прощаємося з вами та бажаємо лише приємних новин. До побачення. 4 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в області. Вночі плюс 12, плюс 17, вдень 27-32 градуси вище нуля. В обласному центрі вночі повітря прогріється до 14-16 градусів, в день стовпчики термометрів покажуть плюс 28, плюс 30. У наступні три доби збережеться спекотна погода, опадів не передбачається. Температура повітря вночі підвищиться до плюс 15, плюс 20 градусів, в день до 29-34 тепла.